Страви народів світу дуже різноманітні від звичних до нас і до екзотичних. Сьогодні будемо говорити про екзотичну кухню, кухню східних народів, а саме про грузинську. До нашої студії ми запросили двох чарівних жінок, які зможуть нам розказати і показати ось всю цю смакоту, яка є у нас на нашому столі. Готувалися, все зробили. У нас у студії Олена Негер, кухарка, Оксана Пашкевич, експертка з правильного харчування. І ось так, дівчатка, ви сьогодні зможете нам показати і розказати, що ж тут є. Стільки всього смачного. Дуже рада вас бачити у нашій студії. Вітаю. Тож, сьогодні будемо говорити про страви грузинської кухні. Чим вони відрізняються від української, наприклад? Ну, ми всі знаємо, що гострі страви, так? Грузини люблять щось таке особливе. Думаю, що так. Да. Все-таки грузинська кухня, вона особлива. Особливо своєю простотою, своїми спеціями, травами і своїм кліматом. Грузія – це просто прекрасна країна. І сьогодні ми поговоримо іменно о зелені, яку употребляють багато грузини в пищу. І її переоцінити дуже-дуже складно, тому що будь-яка трава, будь-яка зелень, вона навіть в какой-то степени лечебная. Даже не в какой-то, а напрямую она лечебная. В частности, о кинзі, о петрушці. Сейчас ось, такой період. Ось вона да, тут, оця да, смакота. Нам да. же не вистачає зараз да. зелені. Це якраз то перше питання номер один, яке повинно бути на столі у да. кожної людини зараз. Це зелень. Це зелень, ось та да. смакота. І ну тут, знаєте як, дещо ми можемо виростити в теплиці. Можливо, зараз є ще варіанти, коли росте все ще в ґрунті. І якщо ми говоримо про такі зелені зараз, як ну, кінза, наприклад, так, вона може рости. І її теж вирощують як в теплицях, так і звичайним способом. Ми зможемо скуштувати, подивитися, як можна з кінзи щось готувати. Yeah. Так? Петрушка, кріп, тут є ще капуста, шпинат. Тут є перець різний, різноманітний, теж про нього трошки поговоримо сьогодні і встигнемо навіть щось приготувати. Пані Оксано, а ви, я так знаю, що любите їсти смачно. Так. І знаєте ще, як же страви можуть впливати на нашу фігуру. Так? На фігуру, на внешність, на волоси, на ногті. Все ось. Настільки взаємозв'язано. І от якраз грузинська кухня вместе з травами, з зеленью і со спеціями дуже хорошо впливає на красоту, молодість і здоров'я. Так, це дуже добре. Пані Олено, ви не просто так займаєтесь травами грузинської кухні, ви з давніх років живете і часто буваєте в Грузії. Живете да. з грузином, так? Я розумію, так? Тобто ви поєдналися повністю вже з цією кухнею. У нас дуже інтернаціональна сім'я. І моя свекровь живе в самому центрі Тбілісі, ми її навіщаємо. Ну, звісно, зараз проблема із-за пандемії, але в прошлом году були, отримали море удовольствия, були на праздники Тбілісоба осінню, і чого там тільки нет. Це удивительна страна, удивительна кухня, удивительні люди. Даже не просто удивительні, це красиві люди душою, отношеннями, гостеприимством. Ну, просто все это сложно передать. Для того, чтобы это все понять, нужно попробовать и кухню, и побывать там, и пообщаться с людьми. И там есть такое понятие, которое меня всегда как бы настраивает. Если ты в семье, значит, ты как в церкви. Поэтому ваш хліб, свято, наш так? хліб, да, наш хліб – це ваш свято. Хліб. Да. І справді грузини вміють пригощати. А тут дуже важливий момент, коли ти пригощаєш когось, ти віддаєш частинку себе. Да, якщо хочеш скуштувати і хочеш, щоб скуштували щось те, що ти приготував, то тут така спорідненість одразу відчувається. Ти готував з радістю і куштують люди теж з великим настроєм. Вони знають, що ти хочеш лише добре, лише смачне дати їм, так? Немає жадібності, немає нічого такого зайвого. Без чого не сідають за стіл грузини? Без тоста.
без тоста и без уважения. Они сначала пьют и кушают, поднимают тост за мир во всем мире. Это святое. Потом это, как правило, за присутствующих гостей и, конечно, за родителей и за детей. Поэтому все самое святое, что есть в душе, так, они нараспашку. Пані Олено, ви хотіли нас зараз пригостити, мабуть, чимось смачненьким, так? І ми, можливо, зараз зможемо приготувати, звичайно ж, з вашою допомогою грузинську страву. Да. Що це буде сьогодні? Здесь, звісно, всі заготовки. Це салат, закуска пхалі. Ее в Грузии все очень любят и знают, я так думаю, в Украине. Это на основе зелени и овощей. То есть пхали можно сделать из любых овощей, вот в частности бурячок. Бурячок шпинат, у нас есть. Шпинат. Шпинат. Можно сделать из капусты, можно сделать из тыквы, можно сделать еще из многих других овощей. Так. Туда добавляются специи. Специи вот разнообразные. Ой, скільки багато. Пахне як, якийсь запах это на всю студію. Хмелі сунелі, это уцха сунелі, если кто-то не знает, это голубой пожитник. Коріандр молотый и в зернышках. Вот. Ну и, конечно же, шафран, но не совсем шафран, это эмеретинский желтый цветок, они его так называют. Вот. Поэтому очень большую роль, ну, естественно, чеснок, большую роль играют, конечно, специи. Они придают любому блюду особый колорит, национальный, традиционный. Ну, все смачно виглядає, да, так? Если какой-то овощ не имеет такого яркого вкуса, но он приносит пользу, в частности, шпинат, и его разбавляют кинзой, специями, чесночком, и это уже привлекательно, это уже вкусно, это начало застолья. И хотела бы еще вам показать один грузинский салат. Виноградный. Виноградный есть, салат? Да, ничего себе! Что туда входит? Сюда входит микс салата. Угу. Вот. Мы просто, я уже подготовила заранее, где же это? Так, что вам подать? А, вот. Это заправка, которая состоит из настоящего виноградного уксуса. А, давайте я покажу, да, а вы будете рассказывать. На основе грузинского вина. Ага, они грузинское его, вино, да, червоне? Нет, это белое, белое вино, да. Белое вино, возможно, так? Розовое, возможно, белое. Да, на основе белого. А в принципе, они делают на основе любого вина. Ну, как правило, на основе белого вина. Ложечка меда и оливковое масло. Вот эту подушечку из микса салата мы заправляем. Так, можно залить уже, да, так? Можно... Распределить равномерно. Да, равномерно распределить. Это уже вкусно. Так. Можно аккуратненько размешать. Вот. Так. Теперь мы берем виноград, который очищен от косточек, крупный виноград. Виноград в Грузии – это, ну, как второй хлеб. Из него делают всевозможные блюда. Вино, естественно. А я ж думаю, мені так подобається. Я завжди додаю до салатів виноград. Мені дуже подобається. І бачите, якось, мабуть, відчувалося, що можна так робити і що це дуже смачно. Виноградний салат так і не називається, так? Так, він салат з виноградом. Грузинський салат з виноградом. Пані Оксано, а скажіть, якщо ось це все, виноград, я розумію, виноград, салат, так, і заправочка. Як ви думаєте, людина ж потім буде ситою і буде задоволеною? От як, ви як експертка з правильного харчування, можете нам сказати, що це ось має сенс бути? Так, саме так. Чи що б ви додали? Однозначно. Ви туди додали? От зараз Лена буде додавати орехи. Горіхи, ось. Да. Тобто тут это вообще якраз увесь мікс. Вітамінів. Да, да. Орехи – это тоже обязательный ингредиент во всей грузинской кухне. Їх треба присутствует перемолоти? Везде. Да, вот я измельченный, сверху лежат для украшения, и чтобы было понятно. И еще этот салат, он теплый. Теплый, потому что мы добавляем сюда жареные сулугуни. Это единственный сыр, который можно жарить без добавления масла на сухой, очень хорошо раскаленной сковородочке. И, ну, я, конечно, пожарила заблаговременно, и вы украшаете кусочками сыра сулугуни. Неймоверно, да. Це ж буде сытно, он, да, смачно. Он, да, он напоминает, обязательно должен покрыться главное, вот такой румяной корочкой. Да. Ну, сыр, горіхи, зелень, виноград, оливкова олія.
Да. И, конечно же, полезное. Можно, да, и, конечно, красить, же, кинза. Да, кинза немножко далеко стоит. Давайте я вам подам. Хочете, подам, да. Так? Ну, спасибо большое. Скільки це да. нам ще треба? Ще треба трошки? Чи вже досить? Ви знаете, маслом кашу не испортишь, кинза тоже. Конечно, просто некоторые думают, что кинза такая, ну, там, спасибо, ярко выраженный аромат, но в сочетании с другими продуктами, особенно если это горячее блюдо, это очень вкусно. И кинза, она просто самая замечательная трава. К ней нужно привыкнуть и понять ее вкус. Это и полезность. И вы знаете, у нее есть один интересный фактор. В ней содержится рутин. Это микро-макроэлементов много. А рутин, он помогает восстанавливать клетка, которая теряет свои свойства в организме. Вот помогает кинза. Будь ласка, да, так? А да. Ось, на клеточном уровне, ось можно так сказать, салат, да, который помогает восстанавливать. Це просто неймовірно. Зараз, в наш час, коли сонця мало, коли ми готуємось до зими, коли ось хочеться настрою і пандемія навкруги, то з'ївши ось такий салат, трошки хоча б його скуштувавши, ми отримаємо масу задоволення і ще й користі. Да. Так, вітамін Д, вітамін Е. Вітамін С. Будь ласка, все є тут. Собрано, все, да. Тут все це є. Ну, а я ж дивлюсь, що ще у вас тут є ще багато різновидів, варіантів. Да. Я, знаєте, ще хотіла запитати вас ще, пані Олено. Дуже гострі страви грузинської кухні. Це, знаете, завжди так чи ні? Це надумана версія. Надумана, тому що є, звісно, любителі дуже острого. В частності, вони роблять влажну аджику, суху аджику. Это высушенные острые чили, перцы, но они удаляют семена из перца, удаляют, высушивают, и там минимальное присутствие остроты. Поэтому я, в принципі, за 30 років замужества привикла, поэтому... Как ну бы, так, да. Значить, це зрозуміло. Ми зараз можна будемо... регулювати. Так, ми зараз будемо готувати ті страви, які є на столі грузинів, так, зараз вже і українців, так, у вашій родині є пхалі. Да, дуже пхалі. Смачна страва, яка готується із зелених продуктів, і може бути не тільки з зелених, а тут ще й з бурячка, наприклад, да, так? Да. Сьогодні ми зможемо зробити такі микс. Да, микс. Дело в том, что это блюдо замечательно тем, что овощи запекаются в духовке. Это печеное, это может быть тыква, бурячок, я уже как бы говорила об этом. А что касается зелени, она просто бланширована. Бланширована, и туда добавляется пассированный лук, опять же, молотые орехи, чесночок обязательно. И вот так вот я сейчас покажу. Як це виглядає? Це виглядає, да, потім це все смалюється на м'ясорубці. Добавляються орехи. Кульки, да, такі кульки. Вони, да, вони будуть схожі на новогодні шарики. А це можна зробити навіть стравою, да, новорічного столу. Да, це дуже, во-первых, красиво. І якщо вони будуть, благодаря овощам різноцвітні, ну от шпінат у нас зелений. Сюди додаються і кінза, і петрушка в состав. Уплотняють, скріпляють це все. Орехи, чесночок. Украсити можна як захочеш. Вот. Слухайте, як це гарно виглядає. Да. Хочеться навіть скуштувати. Да. Ну, насправді. Після передачі ви попробуєте. Всіх покормить. Я просто бачу, що є зелені кульки, а можуть вони навіть бути рожевими від бурячку. А що там? Який рецепт? Те ж саме. Зі спеції. Хмелі сунели, уцха сунели, коріандр обов'язково, чесночок. Вот, можно, кто любит остренько, добавить перчик. І трошки перчику зверху, ага, то чоловіки, мабуть, з'їдять разом з тарілкою. Я вже в садочках прямо. До здоров'я. Украшається, ну, по діаметру, здесь у нас немножко большой такой лучок. І що дуже мені подобається от у вашому виконанні, що все так дуже гарно виглядає, і ви кожну страву так з любов'ю прикрашаєте. Так, було б у нас побільше часу, ми б накрили тут в студії такий стол. Та я не сумніваюся. Ви знаєте, ми звідси вже і не вийшли. Так гарно все виглядає. Чтобы было понятно, что это пхали с орехами,
То есть ви украшаєте орешками. Можна це превратити навіть в новогодні ёлочні ігрушки. Та, як гарно. І подивіться, на які дощечки все це подається. Зараз просто хочеться підняти все разом з дощечкою і показати ближче, як може виглядати така смачна страва. Ось вона називається пхалі. У виконанні чарівної Олени ми сьогодні побачили, як це буде гарно виглядати. І піднімемо, мабуть, вище ми ось цю страву, щоб ви всі побачили, як це може бути. Подивіться, ви все ж прикрашаєте і прикрашаєте. Да, це можна робити безкінечно. Просто неймовірна страва. Подивіться, як гарно може це бути. І ваш новорічний святковий стіл може бути таким гарним. І ще, і можливо, ви можете просто зробити свято у вашій родині, так? Корисні горішки, корисна зелень, бурячок, все дуже смачне. Ну, а для пікантності є ще і перчик, перчик гострий. Як же страви грузинської кухні та без перчику? Звичайно, що він повинен бути присутнім. Ну, і, дівчатка, я ось, Оксана, хотіла вас попросити трошки скуштувати таки. Ось одну кульок, тому що як же ж без я цього? Я навіть теряюсь. Какую пробовать, да? Все такое вкусное, попробую со шпинатом. Так, зі шпинатом це ми спробуємо, будь ласка. І що тут зараз можна сказати? Ну, зараз вже слинки потекли, мабуть, в усіх, хто бачив сьогоднішню нашу програму. Я вам дуже вдячна. Бо ми насправді і побачили, і навіть розповіли, як можна зробити таку смакоту. Сьогодні було два рецепти найсмачніших, мабуть, одних із найсмачніших і дуже корисних страв. Це ось такий виноградний салат і пхалі, дуже відомі грузинські страви, які справді прикрашають вже зараз і українську кухню також. Бо хто не знає, то, звичайно, треба записати, занотувати цей рецепт, готувати в задоволення. Ну, чудово, сьогодні все пройшло і на нашому столі все з'явилося грузинське. От завдяки вам, пані Олено, дуже вам вдячні. І хочеться, щоб наші глядачі теж повторювали, зробили собі таку смакоту вдома і отримали не тільки задоволення, а ще і користь. Тож, зустрінемось з вами вже завтра. Ми хотіли вам ще преподнести подарок. Нічого собі. Это це ткемалі соус. Із слів, із заличі, красний і аджика, без якої не обходиться ні один грузинський. Дуже вам дякую. Я думаю, звичайно, в Україні теж це люблять. Кушайте на здоров'я, угощайте друзі. Так, будемо їсти усією студією, телеканали відкриті. Дуже дякуємо вам за цю смакоту, дівчатка. І, звичайно, хочеться побажати всім приємного смаку, так, смачного. Тому і хочеться вас іще запрошувати до нашої студії. Звичайно ж, якщо така смакота, то чому б ні? Ну що ж, дякую всім вам, гарного бажаємо настрою і зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення. До побачення.